Головний убір – must-have кожної модниці влітку. Що ж приготували нам дизайнери цього року? Представляємо найактуальніші капелюшки цього літа. Іноді. А які саме? Шляп. А як ви відноситесь до ковбойських капелюшок? Ну, це як кому подобається. Якщо йде, чому ні? Чи одягли б, поекспериментували? Навірно. То як ви відноситесь до головних уборів? Негативно. Наприклад, ковбойські капелюшки? Ні. Ні. Бейсболку або панамку? Бейсболку на дачу, мабуть. Ото діти, мабуть, і бейсболку одягнуть, і ковбойські шляпи. Ну от панамки, в них удобно, вони не злітають, можна намочити навіть, щоб голову не напікло. А як, наприклад, відноситись до ковбойських капелюхів? Спробували? Ні. Чи користуєтесь ви головними упорами? Да. А які саме обираєте для себе? Шляпи. А як ви відноситесь, наприклад, до ковбойських капелюшок? Ні, це не круто. Чи користуєтесь ви головними уборами? Да, кепки. А як відноситесь до кепок або ковбойських капелюхів? Ну так, позитивно. Мені дуже подобається носити великі капелюхи. Ковбойські капелюхи в найкращих традиціях Дикого Заходу. Це ідеальний аксесуар для літнього сезону. Багато дизайнерів використовували у якості матеріалу плетіння. Це комфортно, не спекотно і важить небагато. Шапочки для басейну. Не дивитися, багато дизайнерів вирішили зробити цей необхідний аксесуар для басейну модним трендом для звичайної прогулянки. Але це не прості гумові шапочки, які важко натягнути на зачіску. Це вишукані головні убори з великою кількістю декору. Капелюхи з вуалями давно прийшли в повсякденне життя. І цього літа вуалі і вуалетки популярні як ніколи. Трохи класичного чорного кольору або ж світлий ніжно-блакитний довкола обличчя. Кепки і бейсболки вже котрий сезон не виходять з моди. Але якщо ви думаєте, що носити їх можна виключно джинсами і спортивними костюмами, то глибоко помиляєтесь. Ці практичні і комфортні жіночі головні убори цього літа стали дуже стильними і гламурними. Обирайте аксесуар на свій смак, але без декількох актуальних головних уборів цього літа точно не обійтись.